Учасники велопробігу започаткували традицію поїздок на далекі відстані 20 років тому. У 2014-му почали їздити Україною. Таким чином хочуть підтримати та вшанувати нашу країну. Чотири роки тому ми вирішили, що Литву вже переїхали по три рази кожне село. І якраз тоді, після революції Майдану, ми вирішили, що потрібно відвідати Україну на велосипедах. Тоді зробили перший похід навкруги Львова, від Львова до Кам'янець-Подільського. Минулому році проїхали Східну Україну, від Маріуполя спустилися до Бердянська, а потім піднялися до Краматорська. В цьому році ось ми їдемо сьогодні перший день, коли ми вже перший день на велосипедах на своїх конях. І від Херсону ми приїхали сюди, в Миколаїв. 15 прихильників спорту з 9 години ранку розпочали велопробіг, виїхавши з Херсону. До готелю у Миколаєві приїхали о 7 вечора. Ну, встала. Ну, втомилася. Якби не знаю, перший день такий, якби дуже багато всього в голові сьогодні, тому що було дуже жарко. Так мене ось ця спека якось, ми в перший раз. Я їду 8 років, і це було вперше, коли так спекотно було. Андрюс Кубілюс розповідає, їхати по Миколаєву було нелегко, але, каже, це місто запам'ятає, так само, як і перший день подорожі Півднем України. Наш край видався гостям з півночі дуже спекотним. Запам'яталося ваше місто, яке ми ніяк не могли доїхати до готелю. Дуже довгим, здається, дуже велике місто. Як в'їхали в місто, потім їхали ще, здається, 20 кілометрів, щоб потрапити сюди, до готелю. Проїхали сьогодні 105 кілометрів, як для першого дня, це чимало для нас. І ось запам'ятався весь день, такий сонячний, гарячий. Дороги, я казав, вже не найкращі, тобто тряслися нормально. Але найголовніше, звичайно, завжди згадуєш зустрічі з людьми. Особливо такі, неорганізовані. Десь у магазині, десь на стоянці. І люди дуже-дуже дружні. До литовських гостей приєднався у Херсоні миколаївський журналіст Сергій Осецький. Стало відомо, що буде велопробіг литовських велосипедистів по півдню України. Ось дуже захотілося познайомитися з хлопцями, подивитися, поспілкуватися з ними. Ну, дуже дружелюбні, дуже привітні, дуже добрі. Мені дуже допомагали, тому що вони всі молоді, а я старший. Інколи на крутих підйомах, там, на поганих дорогах, я відставав. Мене ось люб'язно підвезли, велосипед на машину поставили. Велопробіг триватиме ще 7 днів. Завтра група вирушить до Рибаківки. Кінцева ж точка маршруту – місто Ізмаїл. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.